9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Хросяник. Доброго ранку. Понад 20 разів обстрілювали позиції українських військових бойовики на Сході. Вогневі удари фіксували на всіх напрямках. З важких мінометів окупанти вели вогонь по Кримському на Луганщині. На цій ділянці напруга не спадає протягом усього тижня. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, жоден український військовий у боях не постраждав. У засудженого в Криму українського активіста Володимира Балуха підозра на виразку чи панкреатит. Про це розповів його адвокат Дмитро Дінзе, повідомляє Крим Реалії. Також у бранця проблеми із серцем та внутрішніми органами. Усе це наслідки голодування, яке Балух оголосив ще 19 березня цього року. За словами захисника, російські лікарі відмовляються відвідувати в'язня в СІЗО. Напередодні підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму на місяць пом'якшив вирок українцю замість 5 років колонії, 4 роки і 11 місяців. Штраф у 10 тисяч рублів лишили незмінним. Балуху інкримінують буцімто зберігання зброї та дезорганізацію діяльності ізолятора тимчасового тримання. А от іншого бранця Кремля Романа Сущенка таки відвідав його адвокат. Про це Марк Фейгін написав на своїй сторінці у Твіттері і додав, що тепер він відвідуватиме українця як його представник у Європейському суді з прав людини. Також, за словами Фейгіна, до кінця цього тижня у Сущенка буде побачення із сином. Нагадаю, Московський міський суд визнав українського журналіста Романа Сущенка винним у шпіонажі і засудив на 12 років колонії суворого режиму. Своєї провини українець не визнає. Кабмін дозволив українцям за бажанням міняти паспорт у формі книжечки на ID-картку. Відповідне рішення ухвалили на засіданні уряду напередодні, а набуде чинності воно з 1 листопада. Крім того, якщо особа, яка досягла 25 або 45 років, не звернулася в установленому порядку протягом місяця для вклеювання до паспорта книжечки фотографії, то такий паспорт потрібно буде обов'язково обміняти на ID-картку. Заробітна плата вчителів не зменшуватиметься, їхні надбавки залишаться у повному обсязі. Про це заявила міністр освіти та науки Лілія Гриневич. Нагадаю, нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про те, що грошей на виплату надбавок освітянам не вистачає. У багатьох містах працівників відправляли у відпустки власним коштом, а у Києві вирішили урізати доплату за престижність, яка раніше становила 20%. Профспілки заявили, що готові скористатися своїм законним правом на страйк. Проте урядовці пообіцяли найближчим часом усе заборговане виплатять. Якщо є ситуація в якійсь окремій громаді, що у них дуже низька дохідність, і вони не можуть виконати своїх зобов'язань перед педагогічними працівниками, то в цьому випадку обласна державна адміністрація повинна зробити перерозподіл або надати своїх коштів, а такі кошти і такі можливості в обласних державних адміністраціях є, щоб вирішити питання заробітної плати про вчителя. У Дніпрі від отруєння грибами помер 7-річний хлопчик. Під час прогулянки з друзями у посадці хлопець наївся грибів. Дитину терміново відвезли в лікарню. Напередодні хлопчика в тяжкому стані мали відправити в клініку «Охмадит» у Києві. Однак не встигли. Тепер правоохоронці з'ясовують обставини цієї трагедії та ступень провини батьків у смерті дитини. Якщо в ході розгляду цієї справи буде встановлена ознаки кримінального правопорушення, то одразу буде внесені матеріали до єдиного реєстру судових розслідувань. Щодо кваліфікації, тут можливо буде внесення до єдиного реєстру за ознаками злочину, стаття 166. Це злісне невиконання батьками своїх обов'язків щодо дитини. Також може бути і залишення в небезпеці. Слідчі будуть вирішувати, чи був злочинний умисел в тому, що призвело до таких тяжких наслідків. Вона мріє ходити, бігати, радіти життю, як усі. А ще побудувати великий притулок для тварин. Проте вже 2 роки Аніта Білей не може відвідувати навіть школу. Чому? Про це у наступному матеріалі. Коли ти біля мене, я нічого не боюсь. Бачиш, ми сильні. Ти мене саме найкраща мама. У листопаді 2016-го Оксана Білей мало не втратила єдину доньку. Коли в Ужгороді обрізали аварійні дерева, на дівчинку впала тополя. Як наслідок, забій головного мозку, багатоуламковий відкритий перелом. Через отримані травми Аніта ледь не втратила ноги. Минуло 2 роки, дівчинка ходить тільки на милицях. У свої 13 перенесла 27 операцій. Болить голова і моя ніжка. Якщо в мене болить чуть-чуть, то я це можу витерпіти. Але якщо в мене починає чим
більше боліти, то це вже нетерпимо болі. Я починаю плакати, і мама мене заспокоює і дає мені лікарство. Більшість часу Аніта проводить вдома, не ходить навіть до школи. Проте змушена йти до суду, адже винні у нещасному випадку досі не покарані. У залі двоє підозрюваних – працівники товариства «Агромікс». Їх притягають до кримінальної відповідальності за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Своєї вини підозрювані не заперечують, однак запевняють, заходи безпеки були належними. Пішки були від школи «Лента» і самому кінці школи «Лента». Суд вкотре вже бере перерву, цього разу на 2 дні. Мама постраждалої підозрює, процес зумисне затягують. Представник протилежної сторони наголошує, усе відбувається належним чином. Понад рік, 14 місяців тривало досудове слідство. Тільки, якщо пам'ятаю, 17 січня прокуратура тільки затвердила обвинувальний акт. Ну, а потім справа в суд. Правозахисник Аніти переконаний, винних покарають, а вже потім буде клопотання про моральну компенсацію. Гроші сім'ї Білей вкрай необхідні. Мама з донькою удвох квартиру орендують. І вже майже рік живуть на те, що для них збирають небайдужі. Скільки ще судових засідань доведеться пережити Аніті, перш ніж покарають винуватців, невідомо. Як і невідомо те, скільки ще операцій знадобиться, щоб стати на ноги. Моя мрія – стати на ніжку і ходити, бігати, радувати життю, як всі. Інна Томіна, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Києві понад 500 мешканців опинилися в небезпечній для життя ситуації. Їхній будинок будь-якої миті може завалитися. Майже 3 місяці тому ми вже розповідали цю історію. Через аварію на тепломережах споруду почало підмивати, і біля неї обвалився ґрунт, і утворилися кілька величезних ям. Проблему не розв'язали і досі. Магда Кривов'яз розбиралася у причинах. У мене 3 метри, рулетка кончилася. Кожен дощ для мешканців цього будинку – привід понервуватися. Все через ці кратери, які з'явилися тут ще 4 місяці тому. Тоді їх було лише 3, сьогодні вже 7. Ями за останній місяць образувалися нові, от впадина, от там яма, ну, зрозуміло, що вона буде побільше. Понакривали для сміху шифером, під шифером. Іще опасні, так, не дай Бог, ребенок стане. Сам будинок розташований у суво небезпечній зоні. Його вже не раз укріплювали залізними стяжками, забивали сваї, щоб підтримати фундамент, а також зробили водовідливну штольню, аби дім не підмивало. Однак після прориву труби з горячою водою штольня зруйнувалася, ґрунт над нею провалився, біля будинку почала збиратися вода. Тож споруда почала просідати і просто затріщала по швах. Ремонт закончился в июне месяце. Вот вы посмотрите, то есть явно видно, как пошла трещина. Вон она дальше идет и туда. Здесь ребенок спит прямо на голову. Падає дуже штукатурка. Жителі будинку у розпачі бояться, що будь-якої миті їхній дім може просто завалитися. Дом рухне за 1 секунду. А якщо нічого не буде робитися, і ще кілька дощів, то, мабуть, в течение місяця він і завалиться. І хоча люди зверталися до різних інстанцій, результату жодного. 2,5 місяці тому приїхала комісія. Тоді мешканцям пообіцяла, ремонтні роботи розпочнуться за тиждень. Минуло вже 10, тож люди прийшли почути відповіді. Що нам ще треба зробити? Какими дітьми прийти в райадміністрацію, щоб почалися якісь дії в нашому домі? Коли ви почнете робити? Там опасно вже зараз жити. Ми зараз плотно працюємо з «Київтеплоенерго», які нам пообіцяли, що недоцільно робити частковий ремонт, а доцільно зробити повністю капітальний ремонт всіх мереж, які підходять до будинку. Хочу, щоб це було до початку опалювального сезону. «Київтеплоенерго» обіцяє закінчити ремонтні роботи до кінця року. Хто ж має відновити штольню, досі невідомо. Адже за 4 місяці ні райадміністрація, ні керуюча компанія так і не з'ясували, на чиєму балансі вона перебуває. Магда Кривов'яз, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». Транспортний колапс на українсько-польському кордоні. Там у чергах застряли близько 100 вантажівок. Люди чекають по кілька діб. Коли почнеться рух, з'ясовували наші кореспонденти. Звичайний чайничок, який продається в нас в Україні, в славному місті Харкові, на барабані. Робимо, в крайньому випадку, коли дощ іде і заправочок немає. Вівсяне печиво, цукерки і чайник з USB-проводом. За дні очікування, допоки митниця дасть добро, Юрій уже обжився в своєму автомобілі. Настрою немає на чай. Нам не платять за те, що ми стоїмо. Безплатно? Нам платять за роботу.
А те, що ми стоїмо, за це ніхто не платить. На україно-польському кордоні у пункті пропуску «Краковець» таких, як Юрій, вже понад 1,5 сотні. Черга з машин розтягнулася на 4 кілометри. Далекобійники стоять тут безперервно. Жодних зручностей та ще й на шкоду собі. А є зручності? А які зручності? Повизивайте так. Туалет один на всіх. У мене срок доставки був 3-го числа. В Австрії. А де я ще? А де Австрія? Якщо я проїхав там 10 тисяч, то в мене є зарплата. А якщо я тут постою, зараз 4 сутки відстою, і в мене 2 тисячі кілометрів рейс, і назад знову стояти 4 сутки. То, звичайно, що мені в мінус. Митники звітують, за зміну пропускають понад 100 вантажівок. Основною причиною затримки вважають збільшення товаропотоку між Україною і Польщею. Водіям радять їхати в інші пункти пропуску. Наприклад, Шегіня не настільки завантажена, Раворуська так само не настільки завантажена, там взагалі зараз немає черг вантажного автотранспорту. Це зовсім інший напрямок. Він більше на Варшавський напрямок, а цей напрямок Південної Польщі. Тому всі перевізники обирають цей шлях, там і дорога краще, і відповідно географічне розташування дає свої. За даними львівської митниці, за останній рік товаропотік з України до країн ЄС зріс на 20%. Львівська облдержадміністрація навіть розробила стратегію щодо збільшення пропускної здатності між Україною і Польщею. Пункти пропуску мають бути через кожні 30 кілометрів кордону. Ось тільки це поки що далека перспектива, та й коли вона набуде реальних обрисів, неясно. Даніїл Снісар, Галина Якушко, Юрій Голубинка. Новини, телеканал Інтер, Львівська область. НАТО і надалі допомагатиме Україні у зміцненні кіберзахисту. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на брифінгу в Брюсселі. Він нагадав, що НАТО вже допомагає Україні у створенні центру реагування на кіберінциденти. Це один із механізмів допомоги у подоланні спроб втручання чи зламу кібермереж. Кошти і підтримка України в запровадженні кібербезпеки здійснюється через трасовий фонд НАТО. Австрія виділила 1 мільйон євро на допомогу Донбасу. Рішення ухвалила тамтешня Рада міністрів. За словами федерального канцлера Себастьяна Курца, кошти, зокрема, спрямує Червоному Хресту на проекти з розмінування, а також для інших австрійських неурядових організацій, які надають підтримку постраждалому від війни населенню на Донбасі. Одразу в 2 американських штатах сталася масова стрілянина. В окрузі Флоренс у Південній Кароліні поранено 5 поліцейських. Один із них помер у лікарні. Злочинця затримали. А у штаті Пенсильванія, у місті Джермантаун, невідомий відкрив вогонь поблизу торговельного центру. Там теж 5 осіб поранені. Постраждалим від 19 до 23 років. Стрільцю вдалося втекти. Його оголосили у розшук. Мер Нью-Йорка Білл де Блазіо пригрозив стягнути з Дональда Трампа всі податки, які той не сплатив. За його словами, на американського президента чекають штрафи як з боку штату Нью-Йорк, так і з боку міста. Нагадаю, 2 роки тому видання «Нью-Йорк Таймс» оприлюднило розслідування, згідно з яким родина Трампів занижувала вартість своїх активів та навіть створила фіктивну корпорацію, щоб ухилитися від сплати податків. За даними журналістів, загалом Трамп заборгував щонайменше 900 мільйонів доларів. В Індонезії 2-й день вивергається вулкан Сопутан. Місцеві жителі масово викладають у соцмережах відео. На кадрах помітно, як густа завіса накриває населені пункти. Димовий стовп сягає 6 кілометрів заввишки. Вулкан на острові Сулавесі активізувався після потужних землетрусів минулого тижня. Місцева влада поки що людей не евакуює. Проте населення попередили про можливу небезпеку. Нагадаю, внаслідок землетрусу на острові загинуло понад 1400 осіб. Близько сотні пропали безвісти. У Франції затримали відомого злочинця, який кілька місяців тому утік з в'язниці на гвинтокрилі. 46-річного Редуана Фаїда заарештували у його рідному місті Крей, неподалік Парижа. Разом з ним затримали його брата та ще 2 чоловіків. Йому двічі вдавалося втекти з в'язниці. Останнього разу йому допомогли 3 спільників, які взяли в заручники інструктора гелікоптера. Фаїд, за його ж словами, неабиякий поціновувач фільмів про гангстерів. Мовляв, саме з них він і навчився, як тікати з-за ґрат. У міжнародному аеропорту Хартума в Судані зіткнулися 2 військові літаки «Антонов» Ан-26 та Ан-32. Камери спостереження зафіксували, як повітряні судна українського виробництва не розминулися на злітно-посадковій смузі. Обидва літаки отримали серйозні технічні пошкодження. Чи є постраждалі внаслідок цього інциденту, не повідомляють.
Порятунок лелек. 19-річний юнак із Польщі облаштував притулок для птахів. Там проходять реабілітацію пернаті, які потрапили в біду. Як саме їм допомагають, дізнаємося від Єлизавети Журавель. Це Каміль Пивоварчиков. У вільний від навчання час хлопець навідується до реабілітаційного центру для лелек, який він облаштував неподалік свого будинку. На території притулку є велике поле, ліс та навіть ставок із питною водою. Майже 97% лелек, які до нас потрапляють, більше не спроможні літати. Усе через те, що гнізда вони облаштовують на стовпах із лініями електропередач. Крилами вони нерідко торкаються високовольтних кабелів, що призводить до серйозних травм. Перед тим, як відкрити центр, Каміль вивчав поведінку цих дивовижних птахів. А протягом 2 місяців відвідував курси надання першої допомоги у ветеринарній клініці. Тому зараз студент знає, що робити, коли у лелеки зламане крило або пошкоджений дзьоб. Майже щотижня до мене навідуються люди, які приносять із собою покалічених чорногузів і просять мене вилікувати їх. Ось, наприклад, кілька днів тому до мене звернулася жінка із пташеням, яке випало із гнізда. Я його взяв під свою опіку і зараз маю сам його вигодовувати та ростити. Зараз у притулку 27 пернатих. Усі вони доглянуті, у їхньому розпорядженні велика територія, де можна вільно пересуватися. Для лелек це не лише реабілітаційний центр, а ще й місце для парування і виведення пташенят. Адже за останні кілька десятиліть їх популяція відчутно скоротилася. Добре серце хоче допомогти. Він від щирого серця хоче допомогти цим птахам. Каміль прочитав статтю, де сказано, що у Лівані на лелек полюють. Через це популяція скоротилася. Тому він правильно зробив, що влаштував такий дивовижний притулок. Нещодавно незвичайний прихисток для птахів почав отримувати фінансову допомогу із регіональних фондів захисту довкілля. Камілі надалі облаштовуватиме центр, щоб у майбутньому мати змогу утримувати більше лелек, які потребують людської допомоги. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Пішоходам у Литві заборонили говорити по мобільному телефону на пішохідних переходах. Відповідні поправки до правил дорожнього руху литовський уряд затвердив напередодні. Крім того, місцевим водіям доведеться пропускати не лише пішоходів, які вже вийшли на проїжджу частину, а й тих, що стоять біля пішохідного переходу. Тереза Мей знову затанцювала. Цього разу на відкритті з'їзду консервативної партії. Коли вона піднімалася на трибуну, залунала пісня «Абе Денсінг Квін». Це не перші танцювальні па прем'єрки. Місяць тому під час візиту до Кенії Мей підтанцьовувала під африканські національні мотиви. Ці рухи тоді охрестили танцями робота. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі!